От, зверніть увагу, яка. Це навіть не димка, це сажа від чогось. То як збирається смог над Франківськом. Да, от люди цим всім дихають. Сьогодні жарка погода, це все сконцентрувалося. Впаде дощик, це все осяде, от воно тянеться. Це не є ні природня хмара, нічого, це є сажа. Весь смог, вихлопи з всіх автомобілів, все зібрано в одну чарівну хмарку. От ви, люди, живіть і цим дихайте. А що говорити про більш забруднені міста? Запоріжжя.